вітає прес-центр телеканалу «Відкрити». З вами Анна Гримончук і зараз поговоримо про таке. Спортивний сезон 2022 року, де та коли будеться чемпіонат Дніпропетровської області з волейболу серед жінок. Я вас вітаю. Сьогодні в наших гостях Вікторія Орєшина, голова структурного підрозділу Дніпропетровської територіальної організації, громадської організації ФСТ «Спартак», Віталій Моргун, головний суддя змагань, офіційний представник волейбольного клубу «Іскра», та Єлизавета Махно, учасниця чемпіонату з волейболу серед жіночих команд. Я вас вітаю. Ну що ж, пані Вікторія, почнемо з вас. Розказуйте, будь ласка, як багато учасників, що це за змагання? Ми дуже довго смотрели нашу область, и как, так как я до сих пор в волейболе играю в волейбол, очень хотелось бы увидеть девчонок, которые занимаются у нас в области. Скажу сразу, что у нас очень много закрылось спортивных школ. Тренера остались вместе с детьми на улице, и хочется сейчас посмотреть вообще всю ситуацию в Днепропетровской области на сегодняшний день аматорских команд девчонок. У нас в субботу начинают 10 команд играть в всей области, даже у нас приезжает с другой области одна команда. Заинтересовалась и очень хочет тоже принять участие. 10 команд, и в состав команды входят девочки от 13 лет, и могут участвовать все, даже ветераны нашего волейбола. То есть аматорские все команды. На сегодняшний день у нас есть профессиональные в Днепропетровской области, не одна команда. Но так как не все туда попадают, мы хотим проанализировать вообще волейбол в Днепропетровской области. Про змагання трохи детальніше. Скільки днів триватиме, коли офіційне відкриття? Соревнования будут проходить в 6 этапов. Первый этап у нас будет в субботу, съезжаются все команды, и по две игры они сыграют. Будут проходить в двух залах Подгороднего, и официально они начнутся в 10 утра, в 12 часов дня у нас будет официальное открытие. Скажите, пожалуйста, почему самое такое вы бы выбрали локацию Подгороднего? Это до вас, Виталий. Знаете, сейчас я скажу, опять, наверное, начнем с проблемы. Вопрос найти залы. И на сегодняшний день не во все залы мы можем зайти, потому что все занято. И как-то, ну и команды у нас, которые инициаторы, они у нас с Подгороднего и тренируются в этом зале. Правильно? Да, совершенно так. Якщо я можу, так? Так, будь ласка, додайте. Ну, дивіться, я бачу таке, що насправді в Дніпропетровській області є багато людей, які переживають і за саму гру волейбол. Це і федерація волейболу, вона робить конкретні кроки, конкретні успішні кроки на сьогоднішній день, зокрема на рівні професії професіоналів. Да? Зокрема, з'явилася така академія «Прометей», де молоді дівчата мають, постійно проживають, там навчаються, ну і тобто їхнє мастерство росте. І тому на сьогоднішній день питання стоїть таким чином, щоб в самої області на рівні аматорів, на рівнях ДЮСША, які у нас є, ми спробували створити такий в чемпіонат області, який буде максимально проходити за критеріями, скажімо так, професійного чемпіонату. Всі такі критерії, які є, ми взяли від чемпіонату першої ліги, яка проводиться на чемпіонаті України, ну, Федерації волейболу. Тож, коли стали аналізувати, коли стали пропонувати, щоб нас підтримали, і, до речі, ця можливість у нас з'явилася завдяки
людям, таким як голови постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Анатолійович Кошляк, його фінансова підтримка дуже важлива. Дуже важливо стала така підтримка громадської організації «Жінки плюс» Лілії Анатоліївни Огіренко. Вона дуже натхненно побачила цю проблему і каже: добре, давайте щось будемо робити в цьому направленні. Федерація волейболу Дніпровської області Марія Олександрова, вона каже: да, дійсно, це потрібно. І завдяки нашій організації, нашим партнерам, Спартак Вікторія Орішина, яка вже казала, що багато проблем з тренерами є. Тож, чому я кажу? Дивіться, в Дніпровській області дуже багато, насправді, там місць, де можна проводити. Але питання стоїть перше. Якщо ми будемо спробувати на рівні професійних рівнів чемпіонату проводити, то перше, де судді, де приймати, який зал і такі банальні, такі прості речі. Тож, на сьогоднішній день ті команди, які заявилися до нас, а їх всього насправді було 12, які заявилися, але по деяким моментам на сьогоднішній день 10 команд, які стартують, вони знаходяться не в одному місці. Є команди з Дніпра, є команди з Підгороднього, є команди з Терновки, Павлограда, Юрівського району. Тож, для того, щоб у нас спільна комунікація прийшла, і є команда з Нікополя, до речі, ми прийняли рішення, що перший тур саме буде в місті Підгороднім. Чому? Там є зали, там є люди, які вже проводили таких рівнів змагання, тому не буде таких проблем. А далі локація. Ми бачимо, що це локації повинні бути відбуватися і в інших містах, які приймають участь. Для чого? Для того, щоб йшла популяризація. Тому ми знаємо точно, що Нікополь, той же, він підтвердив, що вони мають бажання, щоб у них пройшло там наступні тури. Новомосковські, другі громади. Тому де будуть наступні тури, ми ще будемо приймати рішення з цими тренерами. Чому? Тому що на сьогоднішній день питання є комунікації між собою. Угу. А коли приблизно, теж невідомо, так буде наступний тур? 12 березня, точно ми визначили це вже з датою. Тож, другий, так? 12 березня. Пане Віталій, щодо вас таке питання. Скажіть, це чемпіонат серед любителів, він не постійний, це одноразово. Тобто нема такого постійного чемпіонату змагань. Поясніть, будь ласка. Ну, дивіться, формат такий, як ми пропонуємо зараз, він зараз йде перший чемпіонат. Ми сподіваємося, що він стане традиційним. Ми сподіваємося, що він буде трохи, може, там, відоізмінен, як так назвати, тобі ж, після проведення цього першого чемпіонату. Ми сподіваємося, що всі проблеми, які ми побачимо в цьому нашому секторі, скажімо так, от такий перехід з дитячого у дорослий аматорський волейбол, ми побачимо, з якими ми столкнемося з складностями, ми його врахуємо в інший наступний чемпіонат. Але то, що цей чемпіонат перший і він не буде останній, це однозначно, тому що від цього залежить наступний наш розвиток нашого аматорського волейболу. Нам це потрібно зробити, і ми це зробимо. Угу. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, про призи, чи будуть призи, чи це будуть кубки, чи медалі? У нас будуть і кубки. У нас будут и медали, будут ценные призы лучшим игрокам. И я думаю, что у нас еще есть время. Все-таки мы хотим заключительный тур сделать такой, чтобы девчонки запомнили этот чемпионат и с удовольствием бы принимали участие и в других турнирах, и продолжали в этом чемпионате следующие годы. Можно, да, будь ласка. А когда закончится последний этап соревнований? Где он будет? Конец мая, да? Ми бачимо, що це буде май або травень-липень, ми бачимо таким чином. І там було... В течение 2-3 місяців. Да, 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 да. А можна ли сравнити цей турнір з літньою білою акацією? І появляться ли ще такі турніри на Макаровському? У нас много турниров на аматорском уровне, и, ну, сравнить, вы знаете, в Днепровской акации у нас очень много номинаций, и там и ребята, и девчонки, и парковый волейбол, и классика.
Ну, как сравнивать? Просто мы вот в этом чемпионате Днепропетровской области мы хотим реальную картину увидеть волейбола в нашей области, потому что, как у меня есть информация, с 2007 года у нас не проводился чемпионат области, и как бы люди соскучились, тем более, что у нас очень много спортивных школ закрылось. Те тренера, которых мы знали по волейболу, они работают не в спорте, и это очень ужасно. Хочется возродить, и хочется, чтобы у нас все-таки не покупали игроков, а вырастили наших девчонок, которые в самом деле хотят заниматься волейболом. Скажіть, чому саме серед жінок влаштували такі змагання і чи є альтернативний так чемпіонат для хлопчиків? Ну, у нас ініціативу дав наш Віталій Маргун. Він один із руководителів команди «Іскра» женської. І тому, мабуть, у нас ми почали з женського волейболу. Ну, тут насправді, навіть не знаю, навіть чого пояснити. Дивіться. Час є пояснити. Дивіться. Мені здається, що насправді в місті Дніпро відбувається аматорський чемпіонат, він є, серед чоловіків він є. Я знаю, що там достатньо багато команд є. Але питання в жіночому такому середовищі, от такому аматорському, постійно діючому чемпіонаті, тут виникали багато проблем, те, що я бачу. Тому що були спроби створити такий чемпіонат, іншими людьми, були спроби, вони були. Була проблема, як на мій погляд, в чому полягає. Ну, по-перше, якщо команди реєструються тільки з міста Дніпра, то насправді немає стільки команд з Дніпра, щоб вони могли таку лігу Дніпра зробити. Просто відсутні. Якщо ми говоримо про область, то розумієте, тут питання виникає наступне, що команди, в дорослих командах їх по області достатньо відсутні, скажімо так, в них обмежена кількість. І коли ми, наприклад, в місті Підгороднє вирішили зайнятися розвитком волейболу, то ми дуже аналізували насправді, що це дасть нашій громаді. По-перше, на рівні якоїсь громади, коли ти щось популяризуєш, то перш за все, як ми там би не хотіли, але така гра як футбол, вона все ж таки більше пізнаваємо і туди більше йдуть хлопчики відразу. Але питання стоїть у дівчат. Дівчата, волейбол. Гарна гра, вона не є така якась там агресивна, там, яка для дівчат. Вона, дівчата високі, дівчата стройні. Тобто середовище для появи жіночого такого серед волейболу, вона є дуже велика. Тому ми прийняли рішення, що у нас з'явиться волейбольна команда, жіноча. І в процесі того, як ми стали приймати участь в дальніших чемпіонатах, ми побачили, що насправді потрібен і чоловічий чемпіонат. Але на сьогоднішній день ми вирішили спробувати в пілоті перевірити саме жіночі, в тому контексті. І мені здається, що як тільки ми зараз його проведемо, ми побачимо в чому там, які моменти, то наступний крок буде створення і продовження цього чемпіонату, і створення чоловічої такої чемпіонату області. Але я сподіваюся, що сюди підключаться всі наші зацікавлені сторони, щоб він дійсно став потрібним. Тому що дивіться, в чому проблема. Якщо ти в дорослий чемпіонат, то дорослий вже команда, вибачаюсь, на рівні громади, громада вона не підтримує, як я таким чином дорослу команду, тому що вона, перш за все, працює з дітьми. А діти, коли закінчують школу, вони зачастують з сел, від'їжджають в місто Дніпро. Тому така буде достатньо багато проблема, що якщо не буде дорослого такого аматорського чемпіонату, то оці, хто займаються, їм просто далі немає місця, де грати. А щоб зіграти на професійному рівні, то тут, мені здається, що треба тут одиниці, виходить. Тому аматорська ця ліга дуже важлива для нас, особисто для нас. Вопрос Єлизаветі, можна? Ви ігрок якої команди і що для вас значить цей турнір? Яке желання у вас? Я з молодіжної команди «Іскра». Займаюся вже четвертий рік іде. Для мене волейбол – це в якоїсь мірі спасіння, тому що я рахую, що немає нічого кращого, ніж прожити життя в прагненні стати досконалішим.
Адже для мене волейбольний майданчик – це те місце, де я забуваю про свої проблеми. І в цьому є свої плюси, так і мінуси. Як наразі готуєтеся до чемпіонату? У вас буде перша гра вже в суботу, так? Так. Займаємося ми зараз десь 4-3 тренування, в нас на неділю йде. Всі тренуємось, намагаємося поставити собі якісь цілі. Щодо конкурентів, чи грали вже з деякими командами, можливо, якось пересікалися? І як вважаєте, які шанси у вас на перемогу? З деякими командами, звичайно, пересікалися і не один раз. У нас було дуже багато змагань, але на такому рівні це вперше. Шанси на перемогу, звичайно, у всіх є. Але я вірю в свою команду і я хочу, щоб перемогли саме ми. Але бажаю удачі кожній команді. Пані Вікторія, нещодавно у нас в прес-центрі також були спортсмени, і говорилося про те, що зараз в епоху коронавірусу, так би мовити, дуже важко. От, готуєшся до змагань, готуєшся, і тут, якщо так спортсмен захворів коронавірусом, все зривається, або ж там карантин. Як коронакриза вплинула на цей вид спорту? І чи можливо якось вплине на ці змагання? От я, ви казали, що було 12, а вже 10. Чи пов'язано це з цим або ні? Да, это, конечно, коронавирус внес коррективы вообще наши, не только в спорт, вообще в нашу жизнь. И что можно сказать? Дома тренировались сами. Даже, честно скажу, я сделала ролик, мячик у нас летал по всем странам мира, потому что у меня очень много моих подруг играли за рубежом и остались там. И знаете, такой ролик получился просто, когда я, допустим, пасую, вылетает и прилетает в Италию, с Италии там. Ну, шикарно, да. Вопрос в том, что большие коррективы, да. И самое ужасное было, что ты готовишься. Вот как сейчас на Олимпиаду, да, готовились, но это невозможно, когда ты приезжаешь, и у тебя положительный тест. Это все. Это, вот для меня это конец света, это уже все. Наверное, вот для тех, кто приехал и увидел положительный тест, это уже, наверное, ну, это очень тяжело пережить. Ну что, жизнь продолжается и внесла коррективы. Да, две команды у нас, я не скажу, что они коронавирусом заболели, но девочки в самом деле заболели. И полным составом просто команды две не приедут, потому что девчонки заболели. Ну что, жизнь продолжается, и мы продолжаем тренироваться. И верим, что все-таки корона как пришла, так и ушла. И уйдет. І будемо тренуватися, і буде у нас ще багато соревновань. Так, у нас ще трохи часу лишилося. Пане Віталій, вам останнє слово. Як будете судити? Таке провокаційне питання. Згідно правилам Федерації волейболу. Ніяких додаткових особливостей цього чемпіонату немає. Все по правилам. І ще раз хочу повторитися. Ми хочемо стати всі більш професійними, и научиться поднять свой уровень. Мы хотим, чтобы все наши команды узнали те вимоги, которые в профессиональных лигах происходят. Потому что, как мы можем приписать, например, что когда ты на самом деле заявляешься в профессиональную лигу, або дитячу лигу, да, тобто Украины, и ты приезжаешь на нее, и ты даже не понимаешь, где твое место, где тебе стоять и что тебе делать, то, ну, як мінімум, ти дуже себе чувствуєш так, неуютно в этой среде. Поэтому ми хотімо, щоб наша среда Дніпровської області, вона серед волейболу повисилась свій рівень. Поэтому ми просто максимально будемо використовувати всі ці потребування. Там, на самом деле, дуже багато, велика кількість таких тонкостей, але я сподіваюся, що ми справимося всі. Чи цей чемпіонат можливістю так для дівчат проявити себе, або навіть так, щоб в подальшому перейти на професійний рівень? Це до мене. Це, мабуть, питання або до вас, або до Вікторії. Це наша мета.
Це наша мета, у цьому чемпіонаті полягає. Тому що, ну, дивіться, наприклад, там, місто Нікополь, замечательно, дуже гарне місце. Але там насправді зараз команда, яка виставляється, Дюша. Ми пропонуємо включити для себе, крім ваших дівчат юних, ще якихось дорослих для того, щоб вони їх підтягнули. Так воно і буде. І я можу казати один такий приклад. Ми дивимося на нашому прикладі наших дівчат, нашої іскрі молодіжної, яка грає проти дорослих, і вони, ці дівчата, швидше набирають обертів, становяться більш професійними. Тому мені здається, що це буде положительний момент. Дякую вам. На жаль, ефірний час у нас скінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Вікторія Орєшина, голова структурного підрозділу Дніпропетровської територіальної організації, громадської організації ФСТ «Спартак», Віталій Моргун, головний суддя змагань, офіційний представник волейбольного клубу «Іскра», та Єлизавета Махно, учасниця чемпіонату з волейболу серед жіночих команд. Говорили про де та коли відбудеться чемпіонат Дніпропетровської області з волейболу серед жінок. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу. Дякую.